сьогодні одна робота сатани, оця єдина хвороба, розбила справді ваші всі догми, розбила ваші вчення церковні, католиків, православних і протестантів. Вас, оті, що поділилися, були протестанти, вже тепер стали п'ятидесятники, харизмати, баптисти, адвентисти. Хто там ще є? Реєстровані, нереєстровані, повної Євангелії, неповної Євангелії. Я не знаю, як ви себе ще там називаєте. Щоби що, переконати людей, що ви кращі? Одні на мовах не моляться, другі знов стільки моляться, що люди від них тікають. Тому що кажуть, що біснуються. Навіть взяти тільки одне, молитва в дусі, і то відкидається. Я вже не кажу, ті ж православні, вони взагалі про це не знають, люди. Кажуть, що це не від Бога, що це не дано. Одна хвороба розбиває всі деномінаційні вчення з їхніми святинями, з тими всіма надприродніми можливостями, чудотворінням, з їхніми ритуалами, оцими хрещеннями, освячення хат. Ой, Господи, Михайле, не суди. Якийсь час в мене справді навіть сам собі казав, може, я суджу? Стільки людей говорять, що я суджу. Напевно, вони, напевно, їх так багато. А я вам хочу сказати, а хіба мало було людей, коли толпами ходили за Христом і теж були ті, хто говорили йому, що він судить. Не критикуй, не бачиш, і так біда, Михайле. Бачу. А ви вірите в Євангелію? Вірите в Євангелію, питаюся. Віримо. Алілуя. Хоч хтось сказав. А ти напиши, чи віруєш. Справді. То я тобі прочитаю. Якщо ти віруєш в Євангелію, 1 Коринтян 5:12. Я думаю, цей вірш часто буде в нас звучати. Чи моя це справа засуджувати тих, хто не належить до церкви? Зовсім ні. І що говорить нам апостол? Ви повинні засуджувати тих, хто належить церкві. Він не просто просить, щоб ми судили в церкві, а він сказав, ще й засуджувати повинні. Істина, Слово Божого, вона як молот. Пам'ятаєте, ми говорили? Вона розбиває все в порох. Слово Боже, воно має вогонь іспопеляючий. Воно іспопеляє всю неправду, виявляє і іспопеляє. Що бачиш? Ти. Оці фальшиві, фальшивки, які там вам дають. Що бачиш ти в своїй церкві? Оті всі молитви, монологи без відповіді. Чого ходив в церкву? Молитися. Що сказав Бог? Питання, таке питання, яке ставить в конфуз людину, і зразу вона каже, ти що, сектант? Вони посилали Бога, щоб він вирішив питання з пандемією. Боже, виручи, знищи її. Ніхто не визнав з них, з отих попів, з отих пастирів, які так молилися, що вони зробили помилку. Ніхто не покаявся перед людьми, тому що багато людей так і не встигли пізнати істину, щоб стати вільними, і померли. І вони далі мовчать. Вони далі кажуть, що їх хтось судить. Суд буде. Суд буде такий, де ви отримаєте вже присуд. Сьогодні цей суд лише для того, щоб ви справді зупинились в своїй брехні, в своїх беззаконних ділах духовних і не вели людей на погибель. Тому що вони йдуть за вами, довіряючи вам. Вам треба покаятися і вам треба відійти від справ. Не вірю, що ви можете піти далі. Бо чуєте навіть істину, але відкидаєте. Велика біда сьогодні, справді. І біда не в хворобі, а біда в тому, що деномінаційне християнство стало на бік хвороби.